На кожну особу одна хлібина в руки. Раз в два дні. А хто має право отримати? Всі, кому виповнилось 14 років. Розпочалася видача з 1 липня. Про картки як дізналися? Соцсіття. Людям видавати хліб, треба пойти зареєструватися і видадуть карточки. Ми рідко тоді беремо, тому що не завжди є время, звісно. Хоча ми за місяць отримали скільки тут. 11 раз. Паспорт всегда при нас. Если потребуют, то да. А так по этим карточкам выдают. Бывает таке, що хліба не вистачає, але кожного ранку ми отримуємо, я ж повторюю, 400 було хліба. Один чи два рази було таке, що ми ввечері до 6 вечора ми видавали хліб. Тобто місяця видавали хліб вчителі. Ми в свою відпустку виходили, ну, як волонтери. Нас поділили, нас працюють 3 чоловіка. Працюємо 6 днів на тиждень.